Чи можна кожному господарю використовувати древесну золу як органічне добриво? Попіл неорганічне, а мінеральне добриво. Органіка згоріла. Зола неорганічна, мінеральне удобрення. Органіка згоріла. Що ми ще робили, щоб перевірити кислотність ґрунту? Ми брали отаку жменьку ґрунту і якби оприскували оцтом. І якщо ви побачите, що йде лужна реакція. Лужно або кисло реакції може мати речовина з водою. А якщо реагує луж з кислотою, то яка це реакція? Лужна чи кисла? Щелочною, либо кислу реакцію можете мати вещество з водою. А якщо реагує щелоч з кислотою, то яка це реакція? Щелочна чи кисла? І якщо ви побачите, що йде лужна реакція, значить дійсно є ґрунт напівкислий. Ну, шипить, так, і такі бульбашки йдуть по ґрунті. І головне, якщо земля шипить від оцту, то земля лужна, а вона каже кисла. І головне, якщо почва шипить від уксусу, то почва щелочна, а вона говорить кисла.